Сьогодні хочу висловити слова вдячності нашим норвезьким друзям, які вже вдруге приїжджають в наше місто Броди з гуманітарною допомогою. А саме, вони привозять автомобілі для наших Збройних сил України, які ми обов'язково віддамо по призначенню, і вони будуть виконувати свою роботу. Ну, від наших норвезьких друзів, то вже 10 для нашого міста Броди, так? Але крім того, вони ще на інші ОТГ привозимо машини. Це Підкам'янська, Залозьці Тернопільської області. Вони теж там надають свою допомогу, тому що людина, яка проживає в Норвегії, от пан Мирон, він проживає в Норвегії, це його заслуги, він познайомив нас з тими норвезькими друзями, привіз їх до нас, і ми йому дуже вдячні за це. Дякую. Головне до торжества. Det er fordi at jeg har lyst til å vise støtte til det ukrainske folk fra innbyggerne i min kommune. Тому що він хоче показати для України ту підтримку, яку дає Норвегія і наше ОТГ для України. I min kommune så er det innbyggere som har hatt et stort hjerte for Ukraina i mange tiår. Og siden krigen brøt ut, så har disse gjort en enorm innsats for å støtte det ukrainske folk gjennom å kjøre ned biler med nødhjelp til folk og til ukrainske forsvaret. Протягом 10 років останніх комуна, вона мала велику, робила велику підтримку для України в різних сферах. Але коли стартувала війна, почалася, серця людей ще більше запалилися бажанням допомогти Україні. Og i november så var jeg så heldig å få besøk av representanter fra to kommuner, Salisti og Pitkamin. Og de fortalte om hvordan situasjonen er her nede, og det berørte mange innbyggere i min kommune. Samtidig så er vi veldig glade for å få lov å presentere hvordan vi organiserer kommunen i Norge. У грудні вони мали відвідини з України з двох ОТГ, Залозьців і Підкам'яння. Вони були дуже раді їм, що могли обмінятися опитом. І це їх ще більше запалило, щоб приїхати сюди, подивитися, як тут люди живуть, і привезти гуманітарну допомогу. Og de inviterte meg til å besøke her, og det ønsker jeg å gjøre for å vise støtte, men også for at vi skal diskutere videre samarbeid mellom våre kommuner. For det er fantastisk mye spennende dere her viser frem, og jeg ser frem til at når krigen er ferdig, at vi også kan samarbeide om andre ting. Він каже, коли вони були там у Норвегії, вони запросили його відвідати Україну, він це сприйняв щирим серцем. І дуже багато що у вас є подивитися, і він має надію, коли війна закінчиться, ми будемо співпрацювати і допомагати Україні, чим зможемо.